Ви дивитесь ранкову добірку новин на UA:Волинь. У студії Олена Парай. Вітаю. Волинського прикордонника намагалися підкупити. Про це кореспондентам Суспільного повідомила речниця Луцького прикордонного загону Оксана Петрів. З її слів, військовослужбовцю пропонували хабар, аби без перешкод возити контрабанду. Наразі проводяться слідчі дії. Задокументовано факт надання громадянином України неправомірної вигоди у розмірі 100 доларів США та 2400 гривень військовослужбовцю Луцького прикордонного загону. Чоловік пропонував кошти за сприяння в незаконному переміщенні через державний кордон з України до Польщі тютюнових виробів. У ході подальших оперативних заходів з метою виявлення засобів вчинення протиправної діяльності у помешканнях осіб проведено обшуки, під час яких виявили мобільні телефони, тепловізійний прилад, бінокль, радіостанцію, які ймовірно використовували для відстеження руху прикордонного. Донних нарядів, а також зброю та набої. Напередодні у Луцьку відбувся 4-й всеукраїнський з'їзд лісівників України. На захід мав завітати президент України Петро Порошенко. Гранта очікували в обласному центрі від ранку. На зібранні лісівників побувала і наша кореспондентка Наталія Морозюк. Детальніше дивіться у сюжеті. Потрапити на територію біля Волинського драмтеатру, де розташовувалася виставка продукції лісогосподарських підприємств, можна було лише за списком, пред'явивши документи. Що я громадянин України, живу тут, в Луцьку, і не можу доступитися до пам'ятника, піти сфотографувати. Зробили зону. Це закритий захід виключно для представників лісового господарства та промисловості. У драмтеатрі сьогодні відбувся другий етап 4-го всеукраїнського з'їзду лісівників. Ми не в курсі про гаранта. Ми на з'їзд лісівників. Оце ми привезли виставку виробів лісівників Хмельниччини. Гриби, ягоди, сушені плоди. Як вам заходи безпеки? Ну, я це не коментую. Незручностей в цьому, як на мене особисто, я не відчув. Приїздом президента ми так розуміємо, що, посилені заходи безпеки. А президент сьогодні буде на... Ми проводимо свій захід. Якщо буде, нам буде дуже приємно, можливо, ми будемо почуті. І по наші проблеми почують також. Зі слів Олександра Кватирка, на з'їзд приїхали лісівники з усієї України. Більше 500 делегатів, каже, обговорюватимуть охорону лісів, нефінансування галузі, всихання насаджень, ведення мисливського господарства, освітні проекти, які втілюють лісівники. З'їзд розпочався о 14-й годині. Захід відбувався за фінансування Товариства лісівників України, розповів його голова Юрій Марчук. Каже, планували цей захід ще восени. Запрошували усіх представників влади. Галузь величезна. Це ж 50 тисяч тільки працюючих. Всього в системі лісового господарства України 75 тисяч працюючих. Ці люди повинні збиратися хоча б раз в 10 років для того, щоб проговорити свої проблеми. І повірте, це не захід для політичних якихось аншлагів. Ми це планували у вересні місяці. За регламентом з'їзд мав завершитися о 18:00. До останнього на з'їзді чекали президента Петра Порошенка. Пів на сьому стало відомо, що президент до Луцька прилетів, але на з'їзд не приїде. Засідання закрили, лісівники розійшлися. Через те, що з'їзд затягнувся, у театрі відтермінували початок вистави, яка була запланована на 18:00 годину. Виставки ми не побачили, хоча там доступу не було. І саджанці. Йдемо додому. Да. І медовуха пропала, і саджанці, і віники, і доступу не було. Питання в задачі – для чого, позаказуха це для чого і для кого. Нагадаємо, напередодні у Луцьку правоохоронці перекрили театральний майдан міста. У обласному центрі увесь день очікували на візит президента. Точної кількості силовиків, які були задіяні у цей день для охорони на площі, начальник Луцького міськвідділку Олег Кічук не назвав. Сказав, що для охорони правопорядку їх достатньо. О 7-й годині вечора гарант приїхав виступити перед ковальчанами. Як це було, бачили наші ковальські кореспонденти. Детальніше про візит гаранта розповімо вже у наступному випуску новин. Дивіться його о 13:30. До зустрічі!